по кару, це господар Сішверкс, вокіча із пасетравки, виконамасте, жіноцька сікуль, саугумас. Я за Омарію, байсус далік з Богу, туалет, шеля творос, ще то скліпо, Богу, каші, гірдєдо, лайкс будамс, не двох дієм. Сідав, каукдав, вірайм, канкінами. Канкінами. Муж гірдєдав, кейкдав, і русішка, і лятові. Скрябуту, певно, був ір лятові. І бети був і русу. Ва.